«Pray for Ukraine» або «Молить за Україну» – так символічно назвали концертну програму, що презентував колектив «Елеос» цими вихідними в Ужгороді. Духовна та хорова музика звучала у музеї імені Йосипа Бокшая. Учасники та відвідувачі концерту не тільки молилися за мир, за наших захисників, а й мали можливість підтримати добровільними внесками Збройні сили України. Адже захід благодійний. Щоб вони почули ці твори, які не чули ніколи, от я вам чесно кажу, ніколи до цього, щоб вони їх почули, щоб вони їх відчули зсередини, щоб їм сподобалось. Це найголовніше, це наша мета заходу. Ми дуже вже давно хотіли наш сольний концерт нашого хору. І хочемо, щоб люди відчули цю молитву, помолились самі і відчули оцей от наш спалах і принесли його далі там в своє життя до своїх знайомих. У такий творчий спосіб організатори вирішили наближати Україну до перемоги. Адже вважають, кожен це робить на своєму фронті. Мали розмову з деякими бійцями, ужгородцями. Ми питали, як ви гадаєте, доречно робити концерт в такий час? На що вони нам сказали, що, звісно, доречно. Вони там заради того, щоб ми жили, щоб ми раділи. Але обов'язково нагадували про війну, щоб люди не забували. І тому ми сьогодні старатимося запалити серця наших військових, глядачів, людей, всю Україну і помолитися до Бога, щоб наша правда, наша перемога вже скоро відбулася. А ще концерт можна переглянути у запису, адже не всі поціновувачі прекрасно змогли бути присутніми. Також до нього буде прикріплений рахунок благодійного фонду, і всі охочі зможуть підтримати Збройні сили України внесками. Зібрати чим більше грошей і купити те, що зараз є першої необхідності нашим хлопцям, нашій любимій, сильній, мужній 128-й бригаді. Ми завжди на контакті з ними, ми знаємо їхні потреби, ми знаємо їхні проблеми. Звичайно, що все вирішити ми не можемо, але ми можемо спробувати зробити їх життя, ті умови, важкі умови, які у них є, зробити трішечки легше. Тепловізори, павербанки, медикаменти, харчі та все, що треба бійцям легендарної закарпатської 128-ї бригади, будуть закуплені і доправлені на передову. Це спільний внесок у перемогу України.